коли 26 лютого 2020 року міста Хмельницький Хмельницький міський суд складі голови ще судді Марцинкевича, завершив секретаря судового засідання Стосовського, роботи, Капіла Марцину, представника Червика, захисника Мазура, виночення Мороза, розначив поточного судового засідання, зараз судді Хмельницького кримінальну справу про виночення Мороза Сергія Володимировича, зачисто на першу статтю 362 кримінального судді, встановив 13 лютого 2020 року першим заступником керівника Хмельницької місцевої прокуратури до Хмельницького міського суду Хмельницької області порядку статті 291 КПК України, направлений для розпорядування про кримінальне провадження про виночення Мороза Сергія Володимировича, статті 162 частина 1 кримінального суду України. Подання акт надійшов в суд відповідно до закону, статті 314 КПК України, справа підсудна Хмельницькому міському суду, підстава для прийняття рішення пробачення пунктами 1-4 частини 3 статті 314 КПК України немає, справа може бути призначена до судового розгляду у відкритому судовому засіданні. На підтвердження обставин, що мають значення дисциплінарне положення, прокурор звернув побажання проводити для допиту під час судового розгляду свідків Мельника, Величко, Кравця, Гавака, Білика, Була, Юкова, яке висело положення статті 2 КПК України, вимагає задоволення. Побачено з'явлено клопотання щодо долучення до матеріалів справи копії судового рішення цивільної справи 686/19/2018, копія скарги посадових рішень у справі номер 686/32/19, копія акту про формування водорозчинників 30.12.14, копія відповіді поліції та прокуратури на заяву про порушення процесуальних прав під час досудового засідання у кримінальному провадженні номер 1-201-24-01-3-0823-12-12-2016, копія заяви до прокуратури Хмельницької області 26.11.2019, копія касаційної скарги у справі номер 686/33. 86/19, відповідно до кожного статті Благодарки та Кохліни, змагання здоров'я та свобода в поданнями суду цих доказів і відбавлення перед судом і переконувався на них питання для задоволення. Окрім цього, бачення з'явлено питання щодо допиту представників Хмельницької ВПН по області Горілкової, місії Лені Гуляєва, Дмитрунець, щодо витребування Хмельницької ВПН по області матеріалів перевірки за зверненням Мороза та Морсенів Горілку, усі відкрити кримінальні провадження за з'явами Мороза стосовно Морсенівка, за з'явами Морсенівка стосовно Мороза, витримання витягу з ЄРДР, уповажень 1-204-201-3-0823-12-12-2016 щодо проведення прекрасного допиту, щодо прекрасного допиту потрапілих та свідків, щодо визнання належними та недопустимими доказами у справі протоколу допитів Мороза та постанови про приєднання до матеріалів кримінального провадження компакт-диску CTR з відеозаписами. Дані питання обвинувачення не є обґрунтованими, а тому задоволення не підтверджують. Керуючись статтями 22-31-314-316 КПК України ухвалив кримінальну справу про виночення Мороза Сергія Володимировича за частиною першої статті 162 КПК України прийняти до провадження Хмельницького міського суду і призначити до судового розгляду суддею одноособового у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в приміщенні суду міста Хмельницького вулиця Героїв Майдану 34/15/49 на 14:30 12 березня 2020 року. Доручити Хмельницькому міському філіалу філії державної установи центру пробації Хмельницької області до 12 березня 2020 року надати до судового допиту щодо виночення Мороза Сергія Володимировича до 9.06.62 року народження жителя міста Хмельницького вулиця Подільська 161. Судове засідання викликати ставлення з'явлених прокурором свідків та повідомити інших учасників судового провадження клопотання виночення щодо долучення до матеріалів справи копії судових рішень у цій справі 686/19/04/17 копії скарги судових рішень справи 686/33/86/19 копія акту про пломбування водорозчинників 30.12.2014 року, копії свідкових виходів поліції та прокуратури на заяву про порушення процесуальних прав під час досудового розслідування кримінального провадження номер 1-201-24-201-3-0823 від 12.12.2016, копії заяви до прокуратури Хмельницької області від 26.11.2019 року, копії касаційної скарги справи номер 686/33/32/86/19 заборонити зловний решти клопотання відносно відмовити розв'язаний до учасника судового провадження права знайомитися з матеріалами кримінального провадження, робити з них необхідні виписки та копії, попалими про яку не сіли знати винесення і обов'язково для виконання і скажу, як відбігає суддя підпис. Представник. Призначено справу до розгляду на 12 березня 2020 року, 14:30, приміщенні суду, Героїв Майдану 34, кабінет 409. Викликаються свідки, свідки згідно клопотанням прокурора, окрім цього долучено копії документів, згідно клопотання обвинувачено. Що стосується відмови задоволення частини клопотань, то можу пояснити. Визнання неналежним та недопустимим доказом у справі протоколу допиту обвинуваченого Мороза, то суд безпосередньо досліджує докази. Вони в суді не досліджуються протоколи допитів як такі. Протоколи допитів – це посторонка
мало значення. Майже в тому КПК лише те, що кажуть свідки, потерпілі, обвинувачені в судовому засіданні. Все, що в залі суду, має значення. Все, що справа буде... відкрита по факту. Я як свідка допитував. Я роз'яснюю, що так само, що стосується прекрасного допиту потерпілої і свідків, ми ще не дійшли до стадії початку судового розгляду, ми ще не Тобто це клопотання буде потім... Ви зможете, будь-яке клопотання, ви зможете з'явити повторно, просто на цій стадії, чому казав, що не обґрунтовано, тому що ми ще навіть не досліджуючи, наприклад, ті чи інші докази, а вже вирішуємо, яким чином будемо допитувати потерпілу і свідків. Ми ще не допитали потерпілу, мені невідомо, що вона скаже, і вам невідомо, що вона скаже, і прокурору невідомо, що скаже. Допитаємо. Буде необхідність з'явити таке клопотання, ви заявите, тобто жодних проблем. Так само випадок працівників поліції, мені не є на цій стадії зрозуміло, що вони мають підтвердити чи спростувати. А я вам це покажу на прикладі. Дивіться, судовий розгляд в даному провадженні буде проведений, ну, принаймні, з додаженням всіх вимог закону, це я гарантую. Це мій обов'язок забезпечити таке. Що стосується забезпечення сторони захисту, сторони обвинувачення, подачі своїх доказів і дослідження доказів, то, по-перше, все досліджується в суді безпосередньо. Без вас нічого не можна. Як же воно може досліджуватися, якщо працівників поліції не будуть долучені? Щоб вони не пояснили, яким чином був зроблений висновок. Я не бачив ще справи в цілому. Мені не відомо, які докази. То чому ви відмовляєте тоді? Клопотання про докази буде подаватися в наступному судовому засіданні під час початку судового розгляду, по суті. Клопотання про долучення доказів, клопотання про порядок та обсяг дослідження доказів. Наразі відмовлено, тому що рахую за такі необґрунтовані. Однак це не перешкоджає вам повторно з'явити такі клопотання. Це не обов'язково має бути письмово, так само можете повернутися до цього і усно з'явити клопотання. Ну, ми не дослідили ще жодного доказу обвинувачення, а вже щось там працівники поліції не так зробили. Мені невідомо взагалі докази обвинувачення. Я не знаю їх. Я буду бачити їх тільки в суді. Так само, коли прокурор буде їх мені їх надавати. Тільки тоді я буду бачити, що не так зробили, де не так зробили, чому не так зробили. І ви тоді зможете на це вказати. І тоді, якщо будуть підтверджені там, чи будуть підстави для виклику свідків, звичайно, ми зможемо розглянути повторно ці клопотання. Обмежень щодо заявлених клопотань немає. Але я не можу розглядати справу сумбурно, мені треба все рівно, щоб вона мала бути якийсь послідовний шлях. І щоб це було зрозуміло не тільки всім учасникам, але й мені має бути зрозуміло. Дякую, що пояснили. Ну, принаймні, можливо, відмова на даній стадії виклику допиті свідків працівників поліції, це не є перешкодою для заявлених повторного клопотання. Просто я поясню, тому що я на цій стадії мені не зрозуміло взагалі, що вони мають підтвердити чи спростувати, що вони розслідували якусь справу, там, чи одну, чи три, чи три. Так само стосовно витребування заяв Мороза на Марцинюк, Марцинюк на Мороза. Я ще не почав слухати послухання по справі. Надо воно чи не надо, треба його досліджувати чи не треба. Яке воно має значення для справи, мені це поки невідомо і не є зрозумілим. Звичайно, коли буде початок судового засідання, ми зможемо, принаймні, вникнути в суть цієї справи, можливо, воно буде логічним, буде випливати, і ви без проблем зможете з'явити клопотання повторне. Буде обґрунтовано, суд буде задовольняти такі клопотання, не обґрунтовано виявляти. Це немає жодних проблем в плані доказування і реалізації учасників. Тобто при обговоренні цих питань я просто подаю клопотання. Ви повторно, звичайно, ви можете, але щоб принаймні для мене було зрозуміло і для учасників, ну, з такі останні правильні, ми можемо з'явити клопотання про допит всіх працівників Хмельницької області. Що вони мені тут розкажуть, чи що вони будуть доказувати, ну, показувати, мені невідомо. Але сказати, що це логічно якось чи послідовно, там дуже навряд чи, я б сказав би там. Конкретно кожен свідок треба знати, що він підтверджує, що він спростовує. Так само стосується вже інших справ, що стосується відбитості цих доказів, це вже окрема ситуація. Гаразд, призначено 12 березня, 14.30. Це буде початок судового розгляду. Викликається учасник, відповідно викликається свідки. На центр пробації направляється ухвала. Це обов'язок призначити, доручити центру пробації скласти досудову доповідь. Тобто, що стосується даної справи, що стосується протизвучих даних щодо ризиків, відповідного покарання. Ваша адреса вказана в Хмельницькій Подільській 161. Так. Принаймні, щоб ви розуміли, що вас буде викликати з центру пробації, це згідно ухвали суду,
лично по цій категорії справ. Якщо можна, вкажіть тобі телефону. Краще буде, якщо зателефонує. Це не я, ну, я, ми спробуємо десь тоді помітити. Почекайте, не може бути десь повідомленням про вручення і просто хтось просто забере спосіб. Пробація йде викликати прямо вас, але ну, принаймні, що де можливо, ми все-таки надамо номер телефону, щоб було зручно з вами контактувати. Дякую. Як набрати? 093-745-57-62. Запишіть нічий телефон свій. Просто якщо де можливо, звичайно, ми сам покупатися на дому. Тобто середній обов'язок скласти висновок, що ви маєте мало ну, розуміли, що вас можуть викликати, вам з вами спілкуватися, тому що вони не з'ясовують питання, винні ви чи не винні. Так. Вони з'ясовують зовсім інший ряд питань, відповідно, що це вже зрозуміло. Так само в межах свого розгляду ми не вирішили питання винуватися чи не винуватися когось. Тобто винен – це вирішується банальним вироком суду. Не винен – банальним вироком суду. Це окремий ще етап, і нам, я наскільки розумію, ці справи ще не близько. Тому, щоб ви розуміли, немає, не може бути якоїсь обережності з чогось боку. Є процедура, яка має бути дотримана. Я можу прийти про цей етап. Якщо можна роз'яснити, будь ласка, ця інформація, це запущення, як це діє взагалі? Що маєте на увазі? Ну, це, що ви кажете, що де викликати. Пробація.